Туберкульоз називають соціальною хворобою. Вона відзеркалює загальний стан суспільства, демонструє якість життя та обізнаність населення. Про спалахи туберкульозу та необхідність своєчасного лікування пересічний громадянин знає ще з дитинства. А ось про різні найнесподіваніші форми позалегенового туберкульозу мало хто навіть замислюється. На жаль, це призводить до досить поганих наслідків. Як зазначила Ніна Мацегора, співробітники кафедри почали активно вивчати форми позалегенового туберкульозу після 2020 року, коли клінічною базою кафедри став протитуберкульозний санаторій «Аркадія». Коли ми прийшли на цю базу, санаторій, спеціальний спеціалізований санаторій «Аркадія», здесь ми побачили, що 80 ліжок складають хворі з статевої системи туберкульозного ураження, походження. А далі 80 ліжок сечової системи, а далі 80 ліжок очі і тільки 40 легені. Тобто легеневий туберкульоз – це в інших санаторіях, там було багато хворих, які лікувалися і проходили відновлювальне лікування після гострого загострення, після гострої фази захворювання. Вивчення хвороби безпосередньо на базі санаторію дали можливість набрати такий необхідний матеріал для складання підручника з позалегенового туберкульозу. В нього увійшли і патогенез, механізм розвитку туберкульозу, сюди увійшли генетика, молекулярний механізм туберкульозу, сюди увійшла класифікація туберкульозу, сюди увійшли з позалегеневих форм – це туберкульоз носа, гортані, трахеї, плеври. Сюди увійшли форми очної хвороби, сюди увійшли нервова система, сюди увійшла кістково-суглобова система, сечова система, статева система жіноча і чоловіча. Сюди увійшли такі форми, як більш рідкі, але часті випадки у дітей – це лімфоденіти туберкульозні. Підручник буде дуже важливим не тільки для майбутніх лікарів-фтизіатрів, але й для стоматологів та гінекологів. Як зазначила Ніна Анатоліївна, дуже важливо вчасно діагностувати туберкульоз сечостатевої системи, адже дуже часто саме це захворювання викликає безпліддя. Тобто ось ця хвороба уражує увесь організм, всі системи. Не забаром говориться так, що туберкульоз – це захворювання, яке викликається мікобактерією туберкульоза, що характеризується формуванням специфічного гранулематозного запалення во всіх куточках організму, а також неспецифічною реакцією токсико-алергійного походження. Тобто реакція з боку судинної системи ендотеліальної дисфункції має місце при туберкульозі теж. Підручник «Позалегеневий туберкульоз» тільки вийшов з друку. Але вже можна говорити про необхідність додаткового накладу. Адже не тільки студенти нашого вишу будуть активно вивчати позалегеневі форми туберкульозу за цим підручником, але й в інших медичних закладах країни. Також зацікавленість виявили іноземні студенти та викладачі. Тому в планах кафедри переклад підручника англійською мовою та друк окремого англомовного видання.